Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Мистецтво аніме відомо на увесь світ своєю лаконічністю, виразністю і, звичайно ж, класними сюжетами. Сьогодні ми запросили до нашої студії учасників аніме-фестивалю з нашого міста, і ми, звичайно ж, познайомимося ближче з культурою аніме і дізнаємося, що приваблює людей і чому вони весь свій вільний час віддають цьому мистецтву. Отож, Максим Аксененко та Поліна Пахні, учасники фестивалю аніме. Ми раді бачити вас у нашій студії. Вітаємо, що прийшли. І пригощаємо чаєм, звичайно ж, пригощайтеся. Дякую. Будемо говорити взагалі з приводу аніме, з приводу цього мистецтва. Чому воно вас приваблює? Саме мене приваблює, мабуть, ідеологією своєю. Іноді я навіть у аніме бачу самого себе. І цим мене якраз приваблює. Угу. А чому ви думаєте, що ви себе бачите? Ви могли так само асоціювати себе, наприклад, з героєм якогось фільму там, чи іншими персонажами, але тут ви обрали аніме. Так, в аніме більше преподносять якраз зазвичай підлітків різних там. І через це я якраз бачу себе, а в фільмах зазвичай якраз дорослих людей показують та вже зрілих таких людей, які побачили багато чого в житті. Угу. Що ви для себе берете, що важливо для вас і чому аніме ось так зараз плідно у вашому житті з'явилося? Якщо чесно, я сам не знаю, я відмовлювався від аніме, не хотів дивитися, а потім якось подивився, мені дуже сподобалося. І ось затягнуло. Можна сказати, дуже. Що затягнуло. Ну, я, до речі, часто зустрічала ось саме такі думки, і багато підлітків говорять про те, що аніме затягує. От якщо починаєш його часто дивитися, якщо починаєш цікавитися субкультурою, коли починаєш взагалі дивитися на характери тих персонажей, то здається, що нібито вони схожі чимось на нас, і що можна з ними проживати якісь моменти в житті. Поліно, скажіть, от вам цей персонаж, з яким ви зараз знаходитесь, цей персонаж, який ви представляєте, він чимось допомагає в житті? Він допомагає справитися якось з собою. Він допомагає відкрито говорити на людях чи спілкуватися у цьому з іншими людьми. Угу. Але, знаєте, вас не видно. У вас повністю закрите обличчя, так. Маска, все тут повністю, знаєте, як перенавантаження, мабуть, всередині вас відбувається. От можливо. Ви кажете про відкритість, так? А ви насправді закритий персонаж. Ну, самураю не потрібно багато говорити, щоб його зрозуміли. А самурай, от який він в цій культурі, що вам потрібно представляти, от які рухи, може, жести, от як ви себе на фестивалі показували? На фестивалі мене якось викликали на поєдинок, і, на жаль, я його, так сказати, завалила. Так? А хто ще був з вами в цьому поєдинку? Як я зрозуміла, це був костюм якогось, як чаклуна чи... То був хлопець так. Був. Ну, звичайно, дівчина і хлопець, але ж вони цього не знали. Ну, це так. Як самурай, так, і звичайно ж. А чому саме такий образ ви для себе обрали? Він виглядає просто, але цікаво. Угу, тому так. Що цікавий. Тут ми бачимо, що справді легко можна його зробити, так? Тобто з того, що є під руками, на ваш образ довелося, мабуть, витратитися, так? Так, да, багато часу на грим прийшлося витратити. Угу. Ну, окрім гриму, у вас іще ж костюм, так? Що у вас за образ? І чим він вам допомагає? Мені він теж допомагає більше відкрито розмовляти з однодумцями. І через це я відчуваю себе більш комфортніше і відкритіше. Угу. А як ви часто відвідуєте такі фестивалі? Взагалі, як ви вважаєте, чи повинні вони бути і в нашому місті, і взагалі у світі? І чи багато бажаючих потрапити на них? Я думаю, бажаючих багато, але у нашому місті мало проводять ці фестивалі. І ось ми нещодавно дізналися про цей фестиваль, і ми вирішили піти обов'язково на нього. Угу. Вам сподобалося, Поліна? Так, ну, розкажіть, що взагалі фестиваль собою уявляє, і що би вам хотілося ще додати? Внести якісь, можливо, свої корективи, щоб фестиваль був все ж яскравіший, можливо, на сьогодні? Ну, на сьогодні ми маємо як класичні конкурси, саму
м'яко кажучи, тусовку, а також виступи інших косплеєрів в дефіле. В дефіле. А з приводу самої організації, взагалі фестивалі можуть бути різними. А чи вони цього року якось були пов'язані зі збором коштів для ЗСУ? Чи ви щось чули про це? Чи, можливо, фестиваль якимось чином нагадував ще і про те, що у нас зараз війна відбувається в країні? Чи це навпаки, це було так обмежено і інакше? Будь ласка. Це було обмежено, але все ж таки там була більш підтримка до ЗСУ. Ми виступали там та намагалися достачатися, так сказати, до інших країн, щоб вони побачили це. Ми знімали там на відео все, викладали в Інстаграм, Фейсбук, Твіттер. Угу. А взагалі ось люди, які також цікавляться цією культурою з інших країн, от як вони зараз на Україну дивляться і що, можливо, ви передаєте? Можна за допомогою коміксів передавати також ті почуття і ті страшні трагедії, які є у нас зараз в Україні? Я чув те, що нещодавно у нас почав випускати один комікс під назвою «Привіт Києва». І ось я думаю, що ця, так сказати, комікс буде розповсюджуватися по усій Європі, там Америці, і більш буде гарніше достачатися до усього світу. Угу. За допомогою також і культури аніме. І ось, Поліно, от скажіть, будь ласка, з приводу України і її вигляду в аніме, ось як ви її бачите? І як би ви її могли побачити, як би хотілося би вам, так? Якою вона повинна бути в анімешному стилі? Ну, дивлячись ще який жанр, тому що аніме – це не тільки про пригоди, але так, це про пригоди, але якось бажано було би бачити, як у якесь повсякденне, щось таке радісне, щоб було спокійно усе. Так, ну тобто аніме, насправді, це ж як і інший будь-який жанр, вид мистецтва чи субкультури. Також хочеться бачити нашу країну вже світлою, чистою, вільною, незалежною, мирною. Так? Mm-hmm. І тут, звичайно, всі хочуть цього. Як би ви представили, щоб, наприклад, в стилі аніме, от як би ви її показали зараз, нашу Україну? Я теж би показав її більш такою мирною, спокійною, мелодичною, як наша мова. Ну і все. Так, а скажіть, ось ви хотіли би інших героїв для себе? От ви кажете, от цей костюм, ну цей образ якось перегукується з вами, так? Ну, що він може робити? От чим він може перегукуватися з вами? От які найяскравіші риси? Найяскравіша риса – це допомога людям. Хоч це не дуже через добрі наміри, але допомога людям. І ви так і допомагаєте в житті? Так. Ви насправді таки і є? Ну, які, наприклад, добрі справи ви могли би зробити, щоб справді бути, ну, не просто героєм, а для себе героєм? Іноді я ось зараз допомагаю людям підготуватися до ЗНО, допомагаю їм з різними темами, все таке, щоб їм було краще зрозумілі цілі, теми, і щоб, ну так, я хочу їм допомогти з цим. Угу. А вже у вас випускний клас, так? Вже будете кудись вступати. Чи є якась мета, і як цього року, як взагалі учням, чи доводиться ну, якось викручуватися, бо зараз світло зникає, треба готуватися, і чи користуєтеся ви пунктами незламності, щоб піти підзарядитися і написати щось там, якщо терміново треба щось здавати? Я користуюся ось в нашій школі, є пункт незламності. Я приходжу туди, роблю різні домашні завдання та намагаюся як можна швидше відіслати. Угу. Ну, виходить поки що, так? Дуже, це, знаєте, зараз випробування для усіх, і для школярів, студентів також. Тобто все одно треба здавати, все одно треба йти вперед. І ви ще і встигаєте, окрім того, що ви вчитеся в школі, і це останні вже випускні, це дуже такі відповідальні роки, коли потрібно готуватися. Ви ще й встигаєте відвідувати аніме-фестивалі, ще й брати в них активну участь. І бачите, Поліно, ось так виходить. Як ви думаєте, це і надалі так буде? Треба, щоб у
підлітків, особливо там вже таких дорослих підлітків, була ще і інша мета. Окрім школи, окрім того, що треба все це готувати, а ще й чимось для, ну, для себе, для розваги, можливо, для інтелектуальних знань, ще для чогось іншого. Ну, я вважаю, що кожна людина повинна комбінувати працю з улюбленими справами. З улюбленими справами, так. Угу. Ну так, улюблені справи – це взагалі можуть бути якісь цікаві, так? От що ви читаєте от, з аніме? Чи це тільки ви дивитесь? Чи от як саме ви з ними співпрацюєте, співпереживаєте, співживете? Ось так? Я купую різну там мангу, комікси, теж читаю і намагаюся зрозуміти персонажів та намагаюся зрозуміти, чому вони так зробили та поступили. І як ви вважаєте, от у нас є щось таке в українській нашій культурі, щось подібне? Ну от на що би ви звертали увагу? Чому саме ви обрали аніме, а не щось наше українське? Чи можливо якось прийде той час, коли ви передумаєте? Чи ні? Я думаю, прийде той час, коли ми передумаємо і будемо більше цікавитися якраз українською літературою. Угу. Ну що ж, наостанок хочеться почути від вас побажання для українців. Будь ласка, Поліночка, давайте з вас почнемо. З самурая. Так? Я бажаю усім українцям мирного неба над головою, і щоб було світло, і бажання робити щось креативне. Так, дуже добре, будь ласка. А я побажаю теж мирного неба, спокою, стресостійкості великої, та не хвилюватися, Україна йде до перемоги. Так, дуже вам дякуємо. Дякуємо, що прийшли. Так, хочеться побажати вам, щоб ви успішно склали іспити, щоб таки ж ваша мета, от, до якої ви йдете, незважаючи ні на що таке, вона справдилася. Ну і взагалі, щоб ті добрі справи, з якими ви вже почали знайомитися, щоб вони були протягом усього вашого життя. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.